у нас получается первый подъезд еще более-менее. Пані Нелі – жителька п'ятиповерхівки, в яку влучила російська ракета. Каже, досі не може оговтатися від пережитого. Очень тяжело, очень тяжело. Вещи целые остались, все. Только правая сторона там вырвала батарею, трубы порвала. Но успели перекрыть воду, не затопило людей. Но сказали, что дом повело. Вот. У нас последняя стенка вот эта отошла. Окно вышло туда на улицу. Будем как-то что-то решать, потому что жить где-то надо. Я здесь прописана с внуком. Внуку 17 лет, но он сейчас в Австрии находится. Нині ж квартиру, в якій мешкала півжиття, пані Нелі змушена покинути. Каже, тимчасово переїде до сина. Освобождаємо кухню, шкафи виносимо, зараз холодильник прийдуть, ребята, стиральну печку вивеземо. Ну, все, що можна, ми все вивозимо, тому що це все нажито, розумієте, потеряти зараз це все, а що робити? Родичка Нелі Дерев'янко Юлія каже, момент вибуху назавжди закарбується в її пам'яті. Час 32 був перший хлопок, прильот. Я не спала, як чувствовала, мабуть. Вот, побежала одразу в коридор, тут следующий, второй. Ну, ми не поняли вообще, що произошло, чесно. Трусилася все. Ми думали, що це просто все. Тобто, взагалі, уходить і земля з-під ног, тому що трясло дуже сильно. Вот. А потом мы сначала не поняли, вроде бы живы-здоровы. Я сразу убежала на кухню в окно. Вот, смотрю, мигалки что-то крутится. Я думала, что где-то во двор прилетело. А потом муж вышел на этот самый на балкон и сильно воняло серой, как вот, я не знаю, ну как вот, наверное, как на снаряд же разорвался. Вот. И это, я что-то ж бегом, в чем была, вот, в домашних штанах, бегом пальто накинула. И выбежали сюда. Когда увидели, мы думали, что где-то во двор, здесь, ну, что валялись куски этого камней, то есть балки какие-то, деревья. Дві речі. Коли почали сюди во двор виходити, ми, звісно, були в шокі. Ми знаходились у коридорі. Нас врятувало, я не знаю, диво. Квартира Анни Прус – єдина вціліла на поверсі. Сьогодні жінка прийшла забрати речі. Каже, на це їм дали найбільше 30 хвилин. Нам дали під півгодини в зв'язку з тим, що зараз будуть знімати плити, тобто ті плити, які є фундаментальні у будинку. У нас квартира, яка єдина на нашому поверсі вціліла, над нами три зруйновані поверхи. І з цих поверхів зараз будуть знімати ці плити і арматуру. Анна каже, забере найнеобхідніше, бо жити тепер немає де. Я вже два рази виїздила з Запоріжжя, тому в мене є розуміння, що треба брати. Змінний одяг і найголовніші речі, ну, техніку якусь. Зараз ми збирали постіль, тому що вона також потрібна, щоб не купувати, тому що жити тепер нам немає де. Нагадаємо, два удари ракетами С-300 завдали російські військові по Запоріжжю вночі 2 березня. Одна влучила у п'ятиповерхівку. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, нині відомо про 5 загиблих, 8 людей травмовані, 4 ушпиталили до лікарень з травмами різного ступеню важкості. Доля ще 10 людей невідома. Розбір завалів триває. Юлія Сенек, Анна Чаравата, Андрій Варіонов. Суспільне новини. Запоріжжя.